Ефір Ірину Шевченко, це речниця окремого мотопіхотного батальйону «Сармат». Іро, вітаю. Надзвичайно рада бачити. Вітаю, Яна. Ірина, наша колега, ми разом працювали на п'ятому каналі. Сьогодні Іра боронить в складі батальйону «Сармат» нашу країну. Ну і, власне, от у нас буде тепер, безумовно, передусім про ваш підрозділ розмова. По-перше, зона відповідальності батальйону. Ну, яка там ситуація? Наш батальйон знаходиться на Донеччині. Одразу скажу, що з 24 лютого ані на міліметр ворогу не вдалося посунути наші позиції. Якщо навесні це були переважно невдалі спроби прориву на наших позиціях і турбуючий вогонь, то з літа ворог перейшов до тактики випаленої землі. В нас постійні артобстріли, але піхота впевнено втримує свої позиції за підтримки нашої артилерії. Наразі задачі оборонні чи, можливо, наступальні? Про наступ поки що не йдеться. Ми тримаємо свої позиції. До речі, піхота – це взагалі дуже така, от, ну, вона має свої особливості. Передусім в мотиваційній частині, тому що дійсно саме для піхоти надзвичайно важливо тримати свої позиції стільки, скільки треба, і наступати тоді, коли надійде команда. Як налаштовують себе бійці? Чи вони вже давно налаштовані і, в принципі, немає навіть жодних сумнівів чи якихось таких от некомфортних моментів, саме психологічних? Насправді тут все дуже некомфортно, бо навіть така елементарна річ, як сходити в туалет, це насправді дуже велика проблема. Бо ну, постійні артобстріли, постійні відеоспостереження з дронів. Але нас, як контрактників, готували до подібних ситуацій. Тобто піхота мотивована, піхота хоче додому, піхота хоче до своїх родин, але спочатку треба вигнати звідси російських окупантів. Саме на це ми і налаштовані. До речі, про рідних. На фейсбук-сторінці вашого батальйону я прочитала про гарячу лінію, бо очевидно, що на лінії фронту зв'язком не просто, а рідні, очевидно, хвилюються. Які рекомендації варто от не просто от через фейсбук, а ще й за допомогою етеру, на яких варто наголосити? Я думаю, це стосується не тільки вашого батальйону, а загалом лінії фронту. Так, достатньо одного прильоту 125-ї чи навіть 82-ї міни, щоб зв'язок перервався надовго. Його дуже складно налагодити, це вдається не одразу, тому що обстріл може продовжуватися, а для того, щоб скрутити лінію чи поміняти провода, ну, потрібен певний час. І для цього треба вийти на вулицю. Тому не хвилюйтеся, зв'язку може не бути день, два, три і навіть тиждень. Але ну, ми працюємо над тим, щоб якнайшвидше налагодити зв'язок, і щоб бійці мали змогу поспілкуватися і заспокоїти своїх рідних. Нехай зв'язок у вас буде завжди. І ще питання, Іро, як взагалі от бійці, вони мають можливість стежити за загальною фронтовою ситуацією? Або ж на це немає часу, є свій квадрат роботи і фокусуємось тільки на ньому? Звісно, ми відстежуємо новини. Бійцям це дуже цікаво. Насправді, коли є вільний час, ви відстежуємо і обговорюємо. Але ми чудово розуміємо, що інформація про те, що той чи інший населений пункт взяли, чи навпаки звідкись відступили, це інформація тимчасова. Тому що поки ця новина публікується, поки ми її читаємо, ситуація на ранній лінії фронту вже може змінитися. Тому ми фокусуємося на своїй роботі переважно. Ір, на жаль, не без втрат у батальйоні. Про полеглих розкажи, будь ласка. Так. Якщо це доречно, якщо це можливо, то, тому що операція, ну, інформація делікатна, очевидно, але так само кожному українцю надзвичайно важливо знати про кожного українця, який віддав своє життя за нашу землю. Тому якщо це можливо говорити, говори. Я хотіла би розказати про кожного, але, на жаль, зараз не маю такої можливості, бо просто ми ще не маємо всієї інформації про
всіх наших полеглих. Нещодавно ми поховали Олександра Микитенка, контрактника з Херсонщини. Він працював в Києві івентером. І з 24 лютого він практично всі свої київські зв'язки використовував для допомоги батальйону. Він дуже любив життя і захищав його до останнього. Власне, розумію, наскільки важко про це говорити, особливо, коли це людина, з якою пройшли такі важкі моменти, але світла пам'ять про них обов'язково має залишатися. І ще, Іро, про потреби батальйону. Чого не вистачає, чого бракує? Наскільки щільний зв'язок із волонтерськими організаціями, конкретними або загалом із волонтерською спільнотою? Зв'язок дуже щільний. Над забезпеченням працюють і Міністерство оборони, до речі, і волонтери. Традиційно бракує дронів. Їх багато, але їх завжди не вистачає. Традиційно потрібні пікапи для мобільних підрозділів. І бувають такі ситуації і в нашому підрозділі, і в інших піхотних підрозділах на передовій, коли йде активний бій. І після цього згоряє просто все. Наскільки швидко, реагують волонтери? Тобто от така ситуація сталася, і, на жаль, вона не поодинока. Наскільки швидко волонтери поповнюють все те, що було втрачено через ворога? Поповнюють не лише волонтери, поповнюють і наші тилові служби, і Міністерство оборони достатньо оперативно. Оперативно ну, це... Ну і залишається. Оперативно це що? Оперативно це ну, день, тиждень, приблизні хоча б такі. Просто для того, щоб розуміти, наскільки ми ну, можемо бути впевнені, що ті люди, які мотивовані на всі 100%, мають і все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу на передовій. Зазвичай це відбувається за кілька днів. І залежить не лише від того, наскільки швидко встигнуть зібрати, як і від того, наскільки можливо буде доправити до підрозділу необхідну допомогу. Бо з дорогою теж буває проблема, іноді дороги регулярно обстрілюють. Зараз логістичні проблеми є, чи більш-менш стабільна ситуація? В принципі, в нас робота налагоджена, але традиційно все псують росіяни, які обстрілюють дороги, і через це просто складно добратися. Ну, але їх давить наша арта, і ми доправляємо все необхідне туди, куди треба. Росіяни багато чого псують. Дякую, Ір, дякую за те, що включилися до нас в марафон, скористалися можливістю зв'язку. Ірина Шевченко, речниця окремого мотопіхотного батальйону «Сармат». У нас в марафоні «Незламна країна». Величезні вітання бійцям, бережіть себе. Ну і, звісно, всім нам якнайшвидшої перемоги. Ми віримо в наше військо, віримо в Україну. Обов'язково переможемо. Дякую ще раз.